Кілограм полуниці або черешні – від сотні гривень. Томати та цибуля – від 70. А огірки та кабачки обійдуться у 20-25 гривень. Такі ціни на одному із запорізьких ринків. На вартість овочів і фруктів вплинула війна та вартість пального, розповідає підприємець з Дніпропетровської області Віра Шаврова. Приділок 20 гривень на кілограм на персиках. Дороже в этом году. В прошлом году 70, 60, 100. Бирючок 30, который в прошлом году стоил 20. Все дороже в этом году. Вартість палива впливає, да, соляра подорожала. 400-450 гривень нам туди-назад проїхати. Оце зі цим, оце воно все і подорожало. Воно ж одне за одним тягне. Продавчиня Тетяна Борисова розповідає, цьогоріч найдорожчі ягоди. Чорницю, лохину та ожину везуть з Буковини, черешню та абрикоси – з Нікополя. Там якось так пройшло, по крайній мірі, і черешня є, і вишня, і абрикос там уродив, а от в Запорізькій області взагалі нічого не уродило. Клубника от 100 гривень, малина 100 гривень, в прошлому році було 50, 60, 80, це сама дорога була 80. Ситуація на м'ясних поличках інша. Андрій Гусів, підприємець з 35-річним досвідом, каже, цьогоріч м'ясо подешевшало на 10-15% і коштує від 150 до 200 гривень. А от сало впало в ціні на майже 50%. Паніка пройшла. Все, стабілізувалось. Все, на даний момент сало мертво стоїть. М'ясо ще кушають. Ну і плюс людей багато виїхало. Дуже багато виїхало. І до ринку вже не доїжджають люди. Плюс жара, людей дуже мало. Житель Запоріжжя Станіслав Ковальов каже, нинішні ціни не відповідають запорізьким зарплатам. Приблизно все воно подорожче. Такі от сири, ковбаси, м'ясо, дуже, овочі. Ну, це таке, що необхідне. Там, без тих же фруктів то можна обійтись якось. А перше необхідне – та ж картопля, та ж цибуля, морква. Ну, це дуже, дуже високо. Ну, несумісні з зарплатнею нинішньою і доходами громадян. Астрономічні ціни. Я говорю, пучок, веник сухой, укропа хотіла взяти. Вчора у нас взяла, закривала кабачки. 10 рублей. Здесь спрашиваю, здесь 30. Для пенсіонера, от я пенсіонерка, 83 года. І для мене ці ціни большие. Я в этом году ще огурчики не закривала. От, от получу пенсію і закрою бутылька 2-3 огурчика. Или 20 рублей, или 30-40. Есть разница. Запорізький економіст Дамір Бікулов каже, за останній рік всі продукти харчування зросли у ціні на 25-30%. Додає, хоч виробники і адаптувались до нових реалій, проте подальшого здорожчання продовольча сфера не уникне. Це, зокрема, пов'язано з окупацією та постійними обстрілами полів, ферм та господарств. Ми бачимо, що місцеві виробники не можуть компенсувати цю прогалину, тобто це майже 70% всіх обсягів продукції. Окрім того, і місцеві виробники Дніпропетровська область, Запорізька область не окуповані, вони також мають проблеми зараз із робочими руками, тобто нікому працювати, і з площами посівними, тому що це ризики, це відповідні фактори, які закладаються у собівартість. У період війни на зниження цін очікувати не варто, каже Дамір Бікулов. Адже поки наші землі окуповані чи під постійними обстрілами, продукцію доведеться закуповувати в інших регіонах або ж за кордоном. Наталія Юр'єва, Євген Андросов, Суспільне новини Запоріжжя.